Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як можна просто і красиво оформити торт у стилі Roblox. Одразу скажу, що я не кондитер і цей торт робила на день народження свого сина. Напередодні ввечері я зібрала торт у металевому кільці і залишила на ніч в холодильнику. Зранку зняла з торта металеве кільце і ацетатну плівку і почала змащувати боки торта кремом. Цей торт складається з морквяно-горіхових бісквітів і крему чіз. Рецепт торту я взяла на каналі Sweet Enjoy, посилання на нього я вкажу в описі під відео. Після того, як всі боки торта я покрила кремом, починаю вирівнювати його поверхню кондитерським шпателем. В місцях, де утворились впадини, ще додаю крему і знову вирівнюю. Далі змащую верх торта і також вирівнюю кондитерським шпателем. Для шоколадної глазурі розтоплюю шоколад в мікрохвильовці і додаю трохи олії. Наливаю глазур в кондитерський мішок і роблю підтьоки по колу торта. Тепер залишилось прикрасити торт пряниками і солодощами. Посилання на майстер-клас по виготовленню пряників Roblox ви зможете знайти в описі під відео. Далі по колу розкладаю маршмеллоу і шоколадні кульки. Ось так просто і красиво зможе оформити торт кожна господиня. І на сам кінець найцікавіше – розріз торту. А якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал.